Президент України нещодавно взяв участь у телевізійному шоу, де розповів про закінчення війни. За його словами, вона закінчиться лише тоді, коли росіяни зберуться з української землі. Ніхто вам не скаже, скільки триватиме війна. Я відповідальна людина і розумію, що означає для людей знати, коли закінчиться війна. Тому що це головне питання. Відповідь має бути головною. Я не граю з цими речами, сказав він. Зеленський наголосив, що кінець війни для українців буде тоді, коли вони повернуть свою країну і будуть на своїх кордонах. Він додав, що закінчення війни – це не заморожування конфлікту. Це не означає, що дрони не літають, але десь далеко вони вбивають людей. Війна не за горами, вона скрізь, у кожній хаті. Війна закінчиться, коли вся наша країна буде деокупована, сказав президент. Минулого тижня Путін заявив, що майже повна втрата Москвою віри в Захід значно ускладнить досягнення останньої угоди щодо України і попередив про затяжну війну. Москва не продемонструвала жодних ознак поваги до суверенітету України та до воєнних кордонів, заявивши, що 4 регіони, які вона нібито анексувала у України у вересні, є назавжди частиною Росії. Український уряд виключив передачу землі Росії в обмін на мир. На території України вся лінія Східного фронту постійно знаходиться під артилерійським обстрілом, точаться запеклі бої. Російські сили продовжили спроби прориву оборони України, вели навчальний танковий та артилерійський вогонь по 26 населених пунктах у районі Авдіївки та Бахмута, повідомили у Генштабі ЗСУ у вечірньому повідомленні. Міністерство оборони Великобританії заявило, що Росія нині навряд чи зможе досягти своїх цілей в Україні. Після того, як офіційний представник Кремля Дмитро Пісков заявив минулого тижня, що головною метою Росії є повернення всієї території в межах 4 нещодавно анексованих областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської Міноборони, заявило, що немає жодних ознак того, що сили Путіна зможуть досягти цієї мети в найближчому майбутньому. У тому останньому оновленні військової розвідки говориться, стратегія Росії нині навряд чи досягне своєї мети. Вкрай малоймовірно, що російські збройні сили нині здатні створити ефективну ударну силу, здатну відбити ці райони. Наразі російські сили намагаються утримувати лінію оборони від сходу від Харкова на півночі до Кінбурзької коси на південному заході.